Вся театральна площа навколішки зустріла героя. У Луцьку віддали останню шану загиблому Сергію Гавруку. Попрощатися із військовослужбовцем зібралися чи не усією громадою. У пам'яті друзів, колег, знайомих він назавжди буде щирим, життєрадісним чоловіком. Знову в Волиню скорботі. У кафедральному соборі Луцька сьогодні попрощалися із загиблим героєм Сергієм Гавруком. Військовослужбовцю навіки залишиться 52. Друзі, колеги та знайомі пригадують героя як щирого та життєрадісного чоловіка. Улюблений побратим Сергій зараз в кращому світі, ніж ми. Тому що ми лишилися в цьому світі, а я вірю в те, що Господній Бог наш Ісус Христос з великою любові, Він як батько, вводить його за руку по садам небесним, по царству небесному і показує йому його новий дім. Той дім, який він заслужив. Заслужив своїм життям і заслужив своїм героїчним вчинком, заслужив своєю працею, своєю боротьбою і отримав на небеса. Це була дуже така добра людина, завжди усміхнений, позитивний, хороший друг і взагалі дуже шкода. Веселорадісний хлопець, такого товариша ще треба пошукати. Загиблий Сергій Гаврук – випускник Волинського фахового коледжу культури і мистецтв. Розділити горе з сім'єю та віддати останню шану загиблому другу прийшло і керівництво коледжу. Ну, це вже шостий загиблий серед випускників нашого коледжу. Навіть митці і музиканти йдуть боронити нашу державу. І ми з скорботою, всім колективом зустрічаємо на щиті нашого героя. Сергій Гаврук помер 9 лютого у лікарні від важких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Хороший чоловік, молодий, 71-го року. Він вже був ранений один раз, потім знов пішов на фронт. Десь його поранило другий раз дуже сильно. Він в Дніпрі лежав в лікарні, зробили йому операцію. На ноги два рази робили, потім на легенях робили операцію. І помер, і залишилася в нього жінка хороша, син хороший, ну хай спочиває з Богом. Справжній патріот та добродушна людина, саме таким був військовослужбовець. Бракує слів, щоб передати весь смуток, кажуть друзі героя. Ледь стримуючи сльози, пригадує свого сусіда та друга пан Олексій. Хороший, і сім'янин був хороший, і, ну як кажу, сусід, шкода втрати. Він патріот України був, з перших днів. Це, дивіться, була в нього, то вже з лиману, вже два рази в лікарні лежав, після поранень. Ну так сталося, шкода. Сьогодні провели ще одного нашого героя, ще одного лучанина, який, на превеликий жаль, загинув на цій страшній війні, який віддав своє життя в боротьбі з окупантами, за нас, за Україну. Бачимо, яка величезна кількість людей сьогодні прийшла попрощатися з нашим героєм. Що говорить про те, що людина була дуже шанована. Ми повинні завжди пам'ятати про те, що кожен день відносно мирного життя має надзвичайно високу ціну. Ця ціна – це життя жителів нашої громади, життя інших українців, які сьогодні захищають Україну на фронті. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою, щире співчуття рідним і близьким. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.